Добрий день. Сьогодні ми знову вивчаємо квадратичні лишки на лишку. Якщо минулого разу ми вивчали деякі об'єкти, пов'язані з лишками на лишку, то сьогодні ми вже безпосередньо вивчаємо алгоритми докування квадратичного кореня за модулем. Спочатку за простим модулем, потім за складеним. Я нагадаю дещо, чим ми будемо зараз користуватися. Минулого разу ми ввели означення квадратичного лишку x належить zn зірочкою. X є квадратичною лишкою за модулем n. Я буду використовувати сьогодні тільки зведені квадратичні лишки. X є квадратичною лишкою за модулем n. Якщо за означенням існує такий y, ми можемо вважати, що цей y теж вважається зірочкою, що x конкурентно y квадрат за модулем n. Тобто даний елемент x можна подати у вигляді y квадрат за модулем n. Буде виконуватися така конгруенція. Останню конгруенцію можна переписати у вигляді рівності наступним чином. Y квадрат 0n дорівнює. Оцей вираз і оцей вираз, вони рівносильні. Далі ми вивчали такі об'єкти, як символ Якобі і символ Лежанка. Вони де в чому схожі, багато в чому відрізняються. Для простого випадку символ лежання х на п дорівнює одиниці, якщо х є квадратичною лишкою за модулем p, мінус одиниці, якщо є квадратичною лишкою і нулем, якщо х ділиться на p. Так визначається символ лежання. І символ Якобі для довільного складеного непарного n x на n дорівнює для того, щоб записати означення символу Якобі, треба розкласти n на прості множники. Якщо n це p1 в степені альфа і так далі pk в степені альфа k, то тоді символ Якобі дорівнює x на p1 в степені альфа 1 і так далі x на pk в степені альфа k. Я підкреслювала, що є основною відмінною між символом Якобі і символом Лежанка. Хто мені нагадає цю основну відмінність? Символ Якобі дорівнює, символ Лежанка дорівнює одиниці тоді і тільки тоді, коли x є квадратичним лишком. Простіться, там, по-моєму, і квадрат, і квадрат, і x по модулю n. І? Ну, просто написати x по модулю n, і квадрат. За властивістю рефлексивності конгруенції, яку дехто не вивчив, що так, що інакше, буде одне і за властивістю рефлексивності. Прочитайте властивості конгруенції, здається, позаминула лекція. І там першим чи другим пунктом йде відношення конгруентності є відношенням еквівалентності. Зокрема, відношення рефлексивності теж симетричності. Відношення симетричності теж виконується. Так. Так. То яка основна відмінність між символом Якобі і символом Лежанка? А? Что? Це відмінність, але вона другорядна. В першу чергу відмінність у тому, що тут рівність символу Лежанка одиниці і квадратичність ікса. Ці два твердження рівносильні. Для символу Якобі це не так. Якщо x є квадратичним лишком за модулем n, якщо x є квадратичним лишком за модулем n, то символ Якобі обов'язково
фобі одиниця, то звідси не випливає, що x буде квадратичним лишком за модулем. Це одна з основних властивостей, на ній, як я казала, базуються деякі асиметричні криптосистеми, то її треба пам'ятати обов'язково. І ми, здається, наводили приклади, коли символ Якобі дорівнює одиниця, але x не є квадратичним лишком. Звідки, як можна пропозувати найпростіший такий приклад? Нехай n розкладається на два множники. N дорівнює p1 помножити на p2. Вибираємо x, який конгруентний за модулем p1 деякому квадратичному нелишку, конгруентний за модулем p2 деякому квадратичному нелишку. Потім за китайською теоремою про лишки відновлюємо x, який буде від 0 до n-1. І для цього x буде виконувати символ Якобі за означенням буде вирівнювати x на p1 помножити x на p2. В обох випадках і тут буде мінус одиниця, оскільки x буде конгруентний не лише за обома оцими модулями, а добуток їх дасть одиницю. Тобто, головна відмінність в тому, що рівність символу одиниці в цьому випадку гарантує, що x є квадратичним лишком, в цьому випадку не гарантує. От якщо символ Якобі дорівнює мінус одиниці, тоді ми гарантовано знаємо, що x не є квадратичним лишком. Навпаки, не працює. Так, і в нас було ще одне дуже важливе твердження, а саме критерій Ойлера, який я просила не плутати з теоремою Ойлера. І критерій Ойлера стосувався лише символу лежанка. Як виглядав критерій Ойлера? Символ лежанка – це x на p конгруентне x в степені певного собі на 2 за модулем c. Ми можемо, ну, з цього критерію ми можемо записати таке вище, що x є квадратичним лишком за модулем c, тоді і тільки тоді, коли x степені p мінус 1 на 2 конгруентне одиниці за модулем p. Ну, це прямий наслідок критерію Ойлера, тому що x є квадратичним лишком, рівносильно тому, що x на p дорівнює одиниці, а це рівносильно тому, що права частина теж дорівнює одиниці. І ось оцим критерієм, ми будемо сьогодні весь час користуватися при добуванні кореня за простим модулем. Більш того, якщо для деякого x ось таке не виконується, значить з цього x не можна добути квадратичний корінь. Тобто цей критерій, він з одного боку дає нам відповідь, чи існує корінь з x за модулем b, чи не існує. А з другого боку, як ви побачите далі, буде допомагати нам ці корені знаходити. Так, якщо це все зрозуміло і трошки згадали, тоді рухаємось далі. Запишіть тему добування кореня за простим модулем. Квадратичним лишком за модулем p.
Ну, якщо воно не є квадратичним лишком, то ми в нього не зможемо добути. Так, треба знайти. Знайти всі такі ігри, що належать з зеркалу, що ігри в квадрат поміняють суп за модулем. Тобто всі його корені, але ми шукаємо тільки зведені корені від 0 до p мінус 1. Ну, якщо ми знайшли всі зведені корені, то тим самим ми знайшли і всі інші корені. До цих корень зведених додаємо КБ, де К є ціле число, і отримаємо взагалі всі цілі числа, які є коренями з числа X. Так. Оскільки P у нас просте, ну і, звичайно, ми будемо розглядати, P не дорівнює 2, тому що корені за модулем 2 шукати не цікаво, то P у нас буде яке? Непарне. Якщо P просте і більше за 2, то P непарне. Тобто нам треба, наша найближча мета, це написати такі алгоритми, які дають можливість обчислювати корені за простим непарним модулем. Ну, які можливі випадки, якщо P непарне, то які можливі випадки? Ми будемо розглядати 4 випадки за 4 можливими лишками, яке число P дає за модулем 8. P непарне. Отже, отже, P за модулем 8 може дорівнювати. Чому може дорівнювати? 1. І ще чому? 2 може? 0 може? Випадки ми можемо об'єднати і як написати одним випадком? P конгруентне трьом за модулем 4. Випадок перший. P конгруентне трьом за модулем 4. Якщо P конгруентне трьом за модулем 4, ми можемо його записати як 4К плюс 3. Такі числа, які конгруентні 3 за модулем 4, називаються числа Блюма. І саме вони використовуються для побудови класичних асиметричних криптосистем. Або для криптосистем, які базуються на задачі дискретного логарифмування, або навіть для криптосистеми RSA використовуються числа P і Q, обидва з них є числами Блюма, є простими Блюма. Так, задача у нас записана, в нас є деяке X, яке належить з індексом P, і нам треба вчислити всі корені з X за оцим Блюмом. З чого ми почнемо розв'язувати цю задачу? Ми почнемо розв'язувати з критерію Ойлера, а точніше сказати, з того наслідку критерію Ойлера, який у мене тут був записаний. X є квадратичним лишком. Отже, X степень мінус 1 на конгруентні одиниці за модулем. Тепер згадаємо, що P у нас має вигляд 4К плюс 3. То P мінус 1 – це буде 4К плюс 2, а поділити на 2 – то буде 2К плюс 1. X у степені 2К плюс 1 конгруентно
формулювати задачі. Нам треба знайти таке y, що x конгруентне y квадрату. Інакше можна сказати так. Потрібно написати, якби ми написали таку конгруенцію, де в одній частині x, а в іншій частині щось у парній степені. Тоді ми зразу знайшли корінь з x. Як ми можемо, що ми можемо зробити за цією конгруенцією, щоб у нас з одного боку був x, а з іншого боку щось у парній степені, щось відоме у парній степені. Голосніше. Домножити на x. Так. Після того, як ми оце домножимо на x, що ми отримаємо в лівій частині? X нам вже відомий, це нам дано x у степені. 2 я виношу зразу за дужку. K плюс 1. Конгруентно x за модулем. Ну і який тут буде y? Хто тут буде корінь із х? Х в степені к плюс 1. Якщо ми х в степені к плюс 1 віднесемо до квадрату, то отримаємо х. Отже, у перше дорівнює х в степені к плюс 1 за модулем p. А у друге, що це таке буде? Два кореня буде. Плюс щось і мінус щось. Чому у дужках 2 на k плюс 1? Ми домножили на х, то тут буде 2k плюс 2. Ми домножили на х, і праву частину. І винесли за дужки. Так, другий корінь буде мінус y1. Але якщо ми напишемо, y1 у нас додатнє, якщо ми напишемо мінус y1, то ми випадемо із zp зірочкою. То як нам написати правильно другий корінь? P мінус y1. y2 дорівнює P мінус y1. Ось такий простий алгоритм у цьому випадку. Ну, давайте цей алгоритм запишемо. Взагалі кажучи, саме те, що стосується добування квадратичного кореня, коли ви будете робити ці задачі на практиці, то краще не йти по алгоритму, бо там десь щось можна загубити, не зрозуміти і зробити неправильно. Краще ось так, як отут написано, ось так, як тут написано, саме за цим кодом розв'язку виконувати кожну конкретну задачу. Але алгоритм ми все ж таки запишемо. Запишіть зараз в таких зошитах, у лекційних, потім перепишете це у зошити за алгоритмами. Напишіть таку тему добування кореня за простим модулем. Це в нас будуть, який в нас номер алгоритм? 11. Це в нас буде алгоритм 11 загальний. А перший випадок це буде алгоритм, наприклад, 11а. Добування кореня за модулем b, яке конгруентне 3 за модулем 4. Це конгруентне 3 за модулем 4. Вхід p і деяке x. X має бути не або яке, а квадратичним лишком має бути. Ну, ми тут можемо написати два випадки. Якщо ми не будемо зараз писати обмеження на x, то ми потім наступним кроком ми перевіримо, чи буде x квадратичним лишком, чи ні. Ну, давайте, мабуть, так і зробимо, буде більш загальний випадок. Перше, що ми робимо, це перевіряємо. Перевіряємо, що x є квадратичним лишком. Ну, я пишу так, неформально. Ви розумієте, як воно повинно бути. Так, якщо x отто-то, то-то, то тоді переходимо на пункт 2. Інакше, якщо це виконується, то переходимо на пункт 2. Якщо не виконується, то вивід роз'яснення не існує і алгоритм зупиняється. Якщо це
не виконується. Отже, x не є квадратичним лишком, з нього не можна дістати корінь квадрату. Так, пункт 2. Якщо оце виконується, тоді ми рухаємось далі. Тоді ми розписуємо P. За умовою у нас P ось такий. Нам треба знайти K. Це K нам треба знайти. Як ми K знайдемо? Обчислюємо K, яке дорівнює P мінус 3 поділити на 4. І наступним кроком ми можемо зразу скористатися ось оцю рівністю. Обчислити y перше дорівнює x степені k плюс 1 за умовою p і y друге, яке дорівнює p мінус y 1. І вивів y 1, y 2. Так, які є питання до цього алгоритму? Давайте спробуємо його зробити тепер на якомусь нескладному прикладі. Ну, нехай у нас P дорівнює 19, X дорівнює 6. Задача та ж сама. Обчислити корінь з X за модулем P. З чого починаємо? З того, що P... ну, ні, не з того. Перевіряємо, чи дійсно x буде квадратичним лишком. Як ми перевіряємо? Ну, взагалі-то в нас є два способи перевірки. Або такий, який написаний за критерієм Ойлера, або який другий спосіб перевірки? Обчислити символ лежанки. Ну, як бажаєте перевірити? Давайте за символом лежанки. Це ми перевіряємо коректність задачі. Ми перевіряємо коректність задачі. Це ми ще не почали розв'язувати, не почали обчислювати. Якщо у вас у задачі відомо, що x є квадратичним лишком, то оцей крок робити не треба. Якщо невідомо, тоді, звичайно, починаємо з перевірки. Символ лежанки 6 на 19. Що робимо на першому курсі? Виносимо. 2 на 19, 3 на 19. 2 на 19 – це буде мінус 1 в степені 2 квадрати, в степені 19 квадрати мінус 1 на 8. Я запишу як 19 мінус 1, 19 мінус 1 на 8. А 3 на 19 залишається. Так, що в нас тут буде? 18 і 20, так? 20 поділиться на 4, 18 на 2, тобто ця мінус одиниця. Що, залишається? Залишається. Все буде мінус. А тепер 3 на 19, що я з ним роблю? Перевертаю. 19. Там чорна степень, мінус 1 градус. Там чорна степень, 45. Так, розпишемо. 18 помножити на 20, поділити на 8. Звідси йде 2, залишається 9. Звідси йде 4, залишається 45. І виходить 45. Хто тут побачив парну степень? Так, 19 на 3, і після того, як ми перевернули, що нам треба зробити? Домножити на мінус одиницю у якій степені? 19 мінус 1 помножити на 3 мінус 1, поділити на 4. Тобто у степені 18 на 2 на 4. Так, 19 за модулем 3. 1, значить буде мінус 1 за модулем 3. Мінус 1. Так? Мінус і мінус піде. Одиничка, як ми знаємо, з властивостей символу Лежанка, це завжди
квадратичний ниж. Завжди дорівнює одиниці самого крижана, тому що одиниця завжди квадратичний ниж. Так, тобто задача поставлена коректно. Ну, це ми один раз зробили, у наступних прикладах цього робити не будемо. Будемо вважати, що ми зразу знаємо, що x є квадратичним нижком. Так, переконалися по коректності задачі, рухаємось далі. Починаємо розв'язок з критерію Ойлера. Розкладемо P як 4 умножити на 4 плюс 3. Дружечка, напишу, K вирівнює 4. І записуємо критерії Ойлера. 6 у степені P мінус 1 на 2. Чого буде дорівнює? 19-11-9, 6 у 5, конгруентна одиниця за модулем 19. Дужечка, пишу коментар за критерієм Ойлера. Що ми робимо далі? Домножуємо на х, тобто на 6, ліву і праву частину. 6 у 10. Конгруентно 6 за модулем 19. Отже, y перше, чому буде дорівнювати? 6 у 5. 6 у 5 за модулем 19. Y друге, відповідно, буде дорівнювати 19 мінус y перше. Ну, давайте обчислимо y перше, 6 у 5. Як ми обчислюємо піднесення до степені? За схемою Ойлера. 5 – це 101 у двійковому вигляді. Отже, 6 у 5 – це буде 6 у квадраті, і умножити на 6. Так, 6 у квадраті. 36 за модулем 19, скільки? 38 ділиться на 19, так? Тобто 38 було б 0, а 36 мінус 2. Мінус 2 у квадраті 4. 4 на 6 – 24, тобто 5. Y перше дорівнює 5, Y друге, відповідно, 19 мінус 5 дорівнює 14. І обов'язково робимо перевірку. Я вже писати не буду, ви собі напишіть. Перевірка. Перевірити достатньо один корінь. Якщо ви вмієте від P віднімати другий корінь правильно, то тоді другий можна не перевіряти. Перший корінь ми знайшли 5, 5 в квадраті. 25 за модулем 19 – 6. Отже, задача розв'язана правильно. Так. Чи є собі питання? Це був найпростіший випадок знаходження квадратного корня. Другий буде трохи складніший. Витирати можна? Випадок другий. Ми розглянемо той випадок, коли P конгруентно 5 за модулем 8.